Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні 5 років від початку Революції Гідності. Мільйони українців по всій країні вийшли на майдани для того, щоб позбутися влади, яка її грабувала, яка тягнула в Мордор, яка власні інтереси ставила вище інтересів народу. Люди вийшли за гідність, за Україну. А що отримали взамін? А взамін отримали приниження. Приниження бідністю, жебрацтвом, сировинною економікою. Приниження мізерними зарплатами, пенсіями, високими цінами на ліки, на газ, на продукти харчування. Українська влада, яка прийшла після Майдану, яка сьогодні становить більшість в парламенті, президент, уряд, вони, як раніше комуністи до чергового з'їзду приймали рішення, а сьогодні так українська влада усе робить заради того, щоб набратися кредитів. Вони піднімають ціни на газ заради кредитів. Вони приймають бюджет заради кредитів. Вони хочуть землю продати заради кредитів. Там немає інтересів народу. Тому що рішення для народу повинні бути зовсім іншими. Президент України їде, принижується по всьому світу, просить: дайте гроші, дайте гроші, дайте гроші. А самі беруть з української економіки, мільярди роздають на замовлення іноземним компаніям, нашим конкурентам. Минулого тижня віце-прем'єр Кубів у Китаї презентував контракт на півмільярда доларів на постачання турбін для добудови Дністровської ГЕС. Турбіни з Китаю. Маємо своє унікальне підприємство «Турбоатом», де працюють тисячі людей. Замість того, щоб віддати півмільярда доларів замовлення на «Турбоатом», віддаються замовлення китайцям, щоб вони поставляли нас турбіни. Мільярд євро в цьому залі ратифікували угоду на те, щоб купити французькі вертольоти. Наша команда за це не голосувала, тому що Україна має своє унікальне підприємство «Моторсіч», яке виготовляє найкращі двигуни і найкращі вертольоти. І українська влада замість того, щоб дати мільярд євро замовлення на робочі місця на «Моторсіч», на суміжні підприємства, вони віддають це замовлення мільярдне нашим французьким конкурентам, прирікаючи українців виїжджати за кордони, заробляти по Польщах, по Португаліях, по всіх світах. А потім їздять по всьому світу і дурять голову, що в Україні немає грошей. І кожному українцю розказують, що ми вимушені піднімати ціни на газ, бо ми не проживемо без кредиту Міжнародного валютного фонду. Безумовно, при тій економічній політиці, яку проводить влада, ми не проживемо взагалі. Тому що як можна прожити, коли ти замість того, щоб інвестувати у робочі місця для українців, у відновлення економіки, у збільшення зарплат для українців, ви віддаєте ці мільярдні контракти нашим закордонним конкурентам? Я зміню цю політику. Гідність – це жити достойно. Гідність, за що боролися українці 5 років тому і продовжують сьогодні боротися, захищаючи країну. Це достойні зарплати. Це достойні пенсії для ветеранів і пенсіонерів. Це сильна економіка, щоб були гроші на армію, на оборону, на соціальну політику, на підвищення добробуту кожного українця. Гідність – це коли люди мають можливість заробляти в рідній країні, а не їхати бомжувати по закордонах. Після президентських виборів перше, що я зроблю, ми переглянемо бюджет, який влада хоче зараз протягнути, щоб взяти чергові кредити Міжнародного валютного фонду. Ми радикально збільшимо зарплати вчителям, лікарям, соціальним працівникам, тому що ті держави, які інвестують в освіту, в охорону здоров'я, ті держави успішні. Ті держави, які торгують сировиною і дешевою робочою силою, не мають майбутнього. Політика нинішньої влади економічна одна – нові кредити і підвищення податків. Ми знизимо кредити. Не будемо брати кредити і знизимо податки. Оті контракти мільярдні з китайцями, з французами, які ми забрали гроші у працівників «Турбоатому», у працівників «Моторсічі», у працівників інших підприємств. Я розірву ці контракти. Я приведу ці мільярди доларів, євро і гривень в Україну, щоб вони працювали на робочі місця для українців, на відновлення української економіки і щоб Україна не торгувала сировиною. Коли нам влада бреше, що немає грошей, і ми вимушені торгувати землею і піднімати ціни на газ, бо інакше не дадуть кредити, я вам навожу приклад учора, як наша команда боролась з контрабандою у порту Рені на Одещині. Мільйони тонн контрабанди лісу вивозять з України. 5 мільярдів доларів на контрабанді кладуть до кишені влада, яка кришує контрабанду. Ми перекриємо ці контрабандні дірки і оазиси,
І оці гроші підуть до бюджету на підвищення зарплат, на підвищення пенсій. Наша вимога до уряду, до бюджету, який вони завтра збираються переглядати, скасування рішення уряду про підвищення цін на газ і радикальне підвищення заробітних плат і перерахунок пенсій. Ціни на газ піднімають на 25% з 1 листопада, а зарплату піднімають із 1 січня на 15%. Тобто зростання цін, інфляції на продукти, на ліки випереджає підняття зарплат і пенсій. Ось чому наша ключова вимога – підвищення зарплат, перерахунок пенсій, зниження цін на газ, справедлива ціна на газ і справедлива субсидія кожній українській родині, яка того потребує. П'яту річницю Революції Гідності я хочу сказати українцям. Ми змінимо економічну політику держави. Ми змусимо весь світ наш поважати. Ми відновимо економіку, піднімемо добробут кожної української сім'ї, знищимо хребет олігархії і корупції в Україні. Оце буде справжня гідність, за що боролися люди. Дякую. І останній виступ, прошу, народний депутат Лапін.